Вітаю! Сьогодні приготуємо із вами смачний квас на березовому соці, який наповнений вітамінами та корисними речовинами. Приготування такого квасу досить просте. В березовий сік додати цукор та родзинки і тримати його в теплі протягом 2-3 днів. За цей час напій набуде різкості і насичиться газом і буде готовий до вживання. Важливий нюанс – перед приготуванням квасу родзинки не потрібно мити, замочувати для набухання, розпарювати чи будь-що інше. Адже це знищить деякі дріжджі на їхніх поверхні або сильно знизить їхню концентрацію, що порушить бродіння соку, або сильно збільшить час самого бродіння. Тому обов'язково зверніть на це увагу. Лишаємо все на 3 дні у теплі та отримаємо ось такий смачнючий ароматний квас на березовому соці. Це дійсно дуже смачно. Ось так, до речі, виглядають зараз родзинки, які і дали бродіння для нашого квасу. Зараз на поверхні ми бачимо ті самі дріжджі. Родзинки я попередньо вийняла для того, щоб процідити наш квас. Тепер, коли ви знаєте, як правильно робити квас з березового соку, ви зможете не тільки насолодитися його приємним охолоджуючим смаком, але й зберегти всі корисні якості цього напою.